Якби ти знав, Іван Франко, якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне, тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово виховує, якби ти знав оце. Ти, певно, повз болю і розпуки, сціпив уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки, якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани, одне сердите, згрідне слівце, як чисті душі кривить і поганить, і труїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, в найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти хоч би докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки гарячими слізьми. Ти б зір і слух свій наострив любов'ю, і в морі сліз незримо поринав, їх гіркість власною умивав би кров'ю, і зрозумів весь жах в людському безголов'ю, якби ти знав. Якби ти знав, та це знання прадавнє, відчути треба, серцем зрозуміти, що темне для ума, для серця ясне явне, і іншим би тоді тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлоги, так би мовляв для всіх плачучих, скорбних, вбогих, не бійся, сеє я.